Шановні мешканці Долинської громади, комунальне підприємство «Водоканал» звертається до вас з проханням користуватися елементарними правилами користування каналізаційною мережою. А саме, не викидати в каналізаційну мережу залишків будівельного сміття, засобів особистої гігієни – це вологі серветки, памперси і інші засоби, які біологічно не розкладаються. В диспетчерську службу нашого управління щомісячно поступає більше 50 звернень громадян щодо закупорки каналізаційних мереж на прибудинкових територіях, підвальних приміщеннях і на стояках каналізації. Через горбистий рельєф нашої місцевості комунальне підприємство «Водоканали» використовує 3 насосні станції, які подають стічні води на центральні очисні споруди. За рахунок того, що каналізаційна мережа засмічується вище вказаним серветками, памперсами, будівельним сміттям, з складу виходять дороговартісні насоси. Наприклад, на протязі півтора року ми вже замінили 2 насоси по вулиці Обліски, це район біля суду, і 1 насос на привокзальній. Для забезпечення безаварійної роботи каналізаційної мережі переконано просимо вас виконувати елементарні правила користування каналізаційною системою і запам'ятати, що каналізаційна мережа не є мусоропроводом.